Ця машина працювала в місті Світаві, вона дуже добре працювала, з нею немає жодних проблем. Машина обладнана ліжком, що тут є місця для медикаментів та для різного обладнання. Такого, як апарат штучного дихання та інших, які потрібні для швидкої реанімації людини. Цьому автомобілю швидкої всього 5 років. Лікар Отомар Кушічко розповідає, машина в ідеальному стані, обладнана усім необхідним. Нещодавно автівка допомагала медикам Чехії рятувати життя. Нині проходить процедуру розмитнення на українсько-словацькому кордоні. Голова Перечинської ОТГ випробовує двигун на міцність. Таких машин, каже, в Перечині немає. Однак вже днями лікарі первинки їздитимуть до хворих саме цим транспортом. За таке прекрасне авто, яке 100% буде служити дуже багато років, я думаю, десяток, може, і більше років в Перечинській об'єднаній територіальній громаді. Як бачимо, машина знаходиться в ідеальному стані, підготовлена до того, чого в нас не вистачає, бо в нас зовсім немає на первинній медицині медичного автомобіля. Автівку швидкої подарували громаді Перечина в рамках співпраці з Пардубіцьким краєм. А ще з нагоди Дня міста Перечин. Ця машина служила в місті Світаві. Ми кожні 5 років міняємо свій транспорт. Продаємо його через автобазар. Але депутати вирішили цього разу подарувати автівку закарпатцям. Саме додати 120-річчя міста Перечин. Важливо те, що наша співпраця – це не тільки обмін досвідом, а можливість фінансової допомоги. Це вкотре доводить, що ми історично близькі народи. Співпраця з чеськими партнерами на Закарпатті злагоджена вже більше ніж 10 років. Низку проєктів утілили в життя. Пардубіцький край співпрацює з Закарпаттям вже 6 років, розповідає Володимир Чубірко. Розказав про плани на майбутнє. В цьому році ми маємо план по Пардубіцькому краю – це заміна вікон в Перечинській школі, це ремонт стріхи в Березовому дитсадку №1, це утеплення фасаду в Коротнянах, це ремонт 2-го поверху Колчавської лікарні і заміна даху у Спалявській школі. Це окремо, це фінанси. У рамках співпраці з містами проходять інші процеси. Це, наприклад, передача цієї санетки. І ми всьому громаді Закарпаття, всім сільським головам і небайдужим людям показуємо, що ця співпраця дає певні результати. Наразі машину швидкої чекає процедура розмитнення. Згодом її передадуть медикам первинної ланки Перечина. Партнери з Чехії кажуть, мають сподівання, що машина допоможе підняти рівень медичного обслуговування району. Допомагати ж обіцяють і надалі.